Доброго дня! Ви на каналі Світ Rose Garden. І я знімаю повторне відео троянди Констанс Девіда Остіна. Квіточка трошки розпустилась сильніше, і ми бачимо такий цікавий візерунок. Пелюстки дуже цікаво вкладені в чашоподібну форму квіточку. І вже ми бачимо такий яскравий, який жовто, такий от абрикосово-персиковий орнамент всерединці. Він, звісно, ми бачимо тільки з однієї сторони. От така серединка жовтувата, персикова. Ну, але квітка вже значно стала більш розкритою. Друга квіточка. Можемо подивитися, як тут відбувається подія. Вона теж розкривається. І теж з однієї сторони ми бачимо таке персикове забарвлення, яке так характерне для цієї троянди. Весільна серія Девіда Остіна. Wedding Roses. Але це перші квіточки, вони можуть бути відмінними від дорослих рослин, але вони в собі несуть якісь все ж таки елементи.